У Городенці пройшов всеукраїнський турнір з легкої атлетики на призи Придністров'я. Участь у змаганнях взяли 10 команд зі всієї Західної України. Честь нашого міста захищали юні вихованці Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Про переможців та призерів знає Володимир Таранчук. Коломию на змаганнях представляла команда з 50 юних спортсменів. Згідно регламенту, до участі в змаганнях допускалися діти 2000 року народження та молодші. Варто відзначити, що майже кожен другий представник нашого міста повернувся додому з нагородою. Так, на дистанції 30 метрів серед дівчат друге та третє місця вибороли Харащук Тетяна та Павлів Юлія відповідно. А на дистанції 300 метрів почесне друге місце зайняла Турянська Анастасія. Вже в наступній дисципліні бігу на 600 метрів і взагалі весь п'єдестал був за представниками Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи. Павлів Юлія, Яремчук Тетяна та Гундерук Надія окупували з першого по третє місця. На дистанції 1000 метрів не було рівних Харащук Тетяні, яка була першою на фініші. Дуже вдало юні коломийські легкоатлети виступили і в естафетних змаганнях. Так, у дівчат перше та третє місця, а хлопчики піднялися на другу сходинку п'єдесталу пошани. Вже в четвер наші легкоатлети відстоюватимуть честь Коломиї на Кубку області, що пройде у Івано-Франківську.